Одеський опозиційний блок розпустився і пішов до Бойка, Медведчука і Рабіновича. Про це повідомила керівник регіональної організації Наталія Пурдик. Політрада Одеського обласного опозиційного блоку ухвалила відповідне рішення. Вони мають намір вступити до опозиційної платформи «За життя». Нагадаємо, що тиждень тому одеські регіональні структури опозиційної платформи «За життя» заявили про перехід до опозиційного блоку, а також про корупцію в партійних рядах. Про це повідомив вже екс-голова обласної організації «За життя» Микола Пундик. Політологи пояснюють ці процеси наслідками розколу в колись єдиному опозиційному блоці, через що утворилися дві партійні структури – власне ОПО-блок та партія «Опозиційна платформа «За життя». Зараз обидві політсили формують регіональні осередки.